Єврокомісія погрожує Польщі, що вона може ввести санкції, якщо не буде вирішено проблему щодо блокування українського кордону. А також є реакція прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького на цю ситуацію. Тому дуже рекомендую подивитися це відео, щоб бути в курсі всіх останніх новин з Польщі, кордону та Європи. Підпишіться на канал, не забудьте підтримати це відео лайком і зробити репост, щоб більше людей про це дізналося. Єврокомісарка з питань транспорту Адіна Велян звинуватила уряд Польщі в тому, що він нібито не розв'язує проблему зі страйками на польсько-українському кордоні. Вона не виключає можливості відкриття справи за порушення законодавства ЄС. Тому що Єврокомісія прийняла рішення і позбавила українських водіїв, українські транспортні компанії отримування дозволів на перевезення. Тобто українські транспортні компанії, водії не зобов'язані отримувати дозвола. Але Польща вимагає, щоб вони все ж таки їх отримували. Велян переконана, що з боку польської влади немає доброї волі, щоб вирішити це питання, вирішити цю проблему, а є простий ігнор. Я підтримую право на протест, але Україна, що перебуває у стані війни, не може бути їхньою заручницею, якій повністю перекрили зовнішній кордон. І я теж про це говорю. Хочете страйкувати, бастувати, блокувати, їдьте в Варшаву, їдьте в Брюссель, ставайте там біля якоїсь міської ради, біля якоїсь ужунду, установи державної, де є депутати, президенти, урядовці, і там бастуйте хоч цілий рік. Перекривайте дороги, не перекривайте дороги. Вимагайте від тих законодавців, від тих урядовців, які приймають рішення. Ви взяли, перекрили дорогу і кордон до України. Україна не може собі взяти і відновити дозвола. Це рішення приймалося Європейською комісією, і Польща в тому числі є в тій Європейській комісії, хочу нагадати. Також єврокомісарка говорить, що Єврокомісія намагається допомогти вирішити цю проблему. Є ціла низка технічних заходів, які можуть бути вжиті, але вони повинні бути прийняті та впроваджені польською стороною. І я про це також говорю. Є законодавство Польщі, є рішення і законодавство Європейського Союзу, є рішення Європейської комісії. Якщо країна Європейського Союзу є в Європейському Союзі, вона виконує ті рішення. Звичайно, на своєму законодавчому рівні вона це приймає. Але блокування українського кордону і вимагання скасування тих рішень, які прийняв Європейський Союз, Європейська комісія, ну то точно не до України питання, а до Європейського Союзу, Брюссель. Чому блокують український кордон? Оце питання. Велян зауважила, що можливе порушення справи на тлі ситуації зі страйками. Тобто Єврокомісія буде так непогано напрягати, навіть може порушити справу проти Польщі, що вона не дотримується тих рішень, які Європейський Союз, які Європейська комісія прийняла. Продовжуємо діалог, але ми залишаємо за собою право втручатися в це питання, навіть шляхом впровадження за порушення законодавства ЄС проти тих, хто не поважає правила і не виконує законодавство ЄС, наголосила профільний єврокомісар. Також говориться, що вони не обов'язково будуть проти Польщі все ж таки порушувати справу, там десь карати, але це таке, знаєте, маленьке попередження, що Польща все ж таки мала би виконувати ті рішення, які загалом весь Європейський Союз приймав. Бо коли треба гроші Європейського Союзу, то всі стають в чергу. А коли треба виконувати закон, то, знаєте, я в своєму будиночку, я нічого не знаю, мені так вигідніше, мені так краще. А коли треба пару мільярдів взяти, то всі, знаєте, стоять на носочках і першу руку тягнуть. Якось так воно відбувається. Україна не є в Європейському Союзі. Україні не обов'язково виконувати рішення Європейського Союзу, які би вони не були. Ми можемо виконувати, можемо не виконувати. Ми не є в Євросоюзі. А країни Європейського Союзу мають загальний якийсь обов'язок. Є Європейська комісія, яка приймає певні рішення. І це зобов'язує країни Європейського Союзу виконувати ті чи інші рішення. В цьому випадку бачимо теперішній уряд, теперішні міністри. Ну, чогось не хочуть це робити. Як мінімум, навіть не шукають можливості вирішити це питання. Вони говорять тільки те, що їм потрібно, без можливості компромісу. Що говорить прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький на теперішній час. Остання його заява.
Дуже важливо, щоб міністр інфраструктури отримав відповідні вказівки на Раду міністрів ЄС з питань транспорту, щоб повернутися до попередньої дозвільної системи. Наша делегація в Києві домовилася про певні зміни, які можуть призвести до того, що буде дозволено повернення порожніх вантажівок через кордон, що полегшить пробки та протест хоча б в певній мірі. Ну, як я й говорив в попередніх відео, процес переговорів пішов. Правда, з запізненням там майже в 3 тижні, але процес пішов, хоча оце відновлення дозволів, воно ніяким чином не змінюється. Тобто це номер один, це перше, що вони хочуть, і вони на рахунок нього не хочуть розмовляти. Як профільний міністр Польщі, як прем'єр-міністр зараз вже підтверджує, що вони хочуть, щоб для України повернули дозвола. Добре, ви хочете, звертайтеся в Європейський Союз, в Європейську комісію, вимагайте, нехай там розглядають, і нехай там вони і повертають всі загалом. А не питання до України. Україна собі не надавала можливості брати дозвола чи не брати. Нам дозволив Європейський Союз, Європейська комісія, в тому числі Польща, ті дозвола не брати, не отримувати. Нам їх відмінили. То, якщо Європейський Союз, Європейська комісія прийме таке рішення, то ми будемо зобов'язані це робити. Причому тут українські кордони, які блокуються зараз якимись там фанатиками. Звичайно, що профільний міністр, звичайно, що прем'єр-міністр Польщі будуть стояти за своїм народом, за своїх людей. Тут все правильно, тут похвала, вони відстоюють права своїх громадян. Але з української сторони український міністр, чи український прем'єр-міністр, чи український президент теж відстоюють права українського народу і українських перевізників. Тільки ця проблема вирішується не в Україні. Я про це вже мільйон раз сказав. Це питання вирішується там, в Європі, в центрі, десь там в Брюсселі. За круглим столом будуть вирішувати це питання. Тому розблокуйте кордон, сідайте там за стіл переговорів і вирішуйте це питання. Тому що блокада кордону, вона погіршує відносини між двома країнами, вона погіршує стан економіки України, яка теж не в найкращому стані, бо в Україні війна, в Польщі війни нема. Польща собі може вільно працювати, розвиватися і займатися своїми справами. Україні вистачає проблем на нулі, то ще й з польської сторони підкидають додаткові проблеми, блокують кордон, і через це погіршується логістика, яка зараз життєво необхідна для України. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео лайком, підписалися на канал, зробили репост і, звичайно, в коментарях написали, що ви про це все думаєте. В описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Там можна задати питання про Польщу, кордон і отримати на нього відповідь. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! І Україна 100% переможе!